Доброго вечора. Королівський квест чекає. Від нас залежить доля королівства. Ну, від нас, бо тому що я сам точно не розгадаю ці всі загадки. Тому що деякий час поблукаю. А далі треба буде розгадувати їх. Вітайте. Вчора трохи підглянув, кудись саме. Ти ж про гнома? Так про гнома там неможливо було. Гному там треба ходити і клікати на все. Мені кажеться, зараз буду одною рукою займатися тут чашкою. Інше буду клікати по всьому. Дякувати, тут світ замкнутий, тому можна просто йти вправо-вправо, поки не цей, потім піднявся на північ, на південь, потім знову, ну і так, безкінечно, ну чи вліво. Тут все одно і... Так рано чи пізно. Що ж тут можна зробити? Напевно. This tree cannot be climbed. О, бач, зі стріки на це дерево не можна забратися, а на це. There is nothing of interest up the tree. Тут нічого. There is nothing of interest. These rocks are a little too treacherous to climb. Тут не можна вилізти. There is nothing. The rock will not budge. Цей не можна The rock. штовхнути, цей теж. The rock will. The rock. Ні, що у нас не виходить. Один момент маю сказати, бо там, типу, технічна помилка чи що? Ти впевнений? Ти стрибав у криницю, він там і там не міг вилізти. Короною можна вилізти. Так, мені хіба туди треба йти? То просто виліз з криниці курсоном короною. Оце? Це не короном, це рука. There's not much to do there. А, треба клайм зробити. Ну добре, зараз. Дійдемо туди. Може це не технічна помилка. Будемо пробувати залазити на There ці is дерева. nothing of interest up the tree. This rock is far too. There is nothing of interest. There's absolutely nothing. There is nothing of. There is nothing of interest. The water is too shallow. The water. Better not. Those pine needles. Better not. These bushes feel bristly. The water is too shallow. Дуже мілко. The water. О, дивіться, підвисає цей. The water. The water. Прикольно. The water. The water. The water. The water. Десь тут натискаєш? The water is too. The water. О, вже не підвисає. О, підвисло знов. The water is too shallow. А решта так, від початку просто все клацати. Чи не доклацалось? Так що треба з чим клацати? The water. Better not. Better not. Okay. There's not much to.
There's not much. There's not. Don't move the rocks. They're perfectly. Добре, не рухай, каже, камінці. Ну тут я знаю, що робити. Тут не можна це пропускати, цю локацію. If you remove this tree, the bush looks too. There's not much. The rock will not budge. You can't climb it. You can't climb it. Не може злізти дерево. Якщо він каже, що не можна залізти, значить є дерево, на яке можна залізти. Правильно? Правильно. Є дерево, на яке можна залізти. Better not. There's nothing in. There's nothing in. There's nothing. There's nothing. There's nothing in. The rock will not budge. There's not much. The water is too shallow. There's not much. О, там же ж можна нирнути. Здається. О, ну тут точно можна нирнути. Напевно. Тільки зберегти спочатку. Ой. Розкладка не та. The water is very deep here. Дуже глибоко. Without aid, it's impossible to swim under the water for any length of time. The water. А, так він так не вилазить. Тут треба... А ну. Давай. Пливемо. Бо так. There's not much to. There's not much. Ні. There's not much. There's not. There's not. There is not. There is not. Не сюди. Туди. Я не здумай впасти. Молодець. Your attempt at cliff diving was a smash. А, ну він ж переходить локацію. Як так? Можна туди, але не туди. Ну ти серб. А ще найкращий лицар. Найкращий лицар. The boulder will not move. The boulder will not move. The boulder will not move. There is nothing of interest up the tree. Цікаво, тут на кожній локації якісь дії є, чи деякі просто треба пройти. You've already picked. Я тут же забув. Don't move. Don't move. This bush holds no. There's no ripe fruit on the tree. There's not much to do there. Ясно, не можна зібрати свіжі фрукти. You don't see any clovers in this area where. А як цю штуку зловити? You've already picked the. You've already picked. You don't see any clovers. You've already picked. You don't see any. You don't. You've already picked the. You don't see any clover. Угу. You've already picked. You've already picked the. You don't. Завжди мріяв Pixel Hunting пограти. You've already picked. You've already picked. Catching the butterfly will not get you any closer to your goal. Ясно. Ну я теж клікав на неї. Метелика не можна зловити, тому так. Але я в нього попав. Тільки що. І на нього навіть окрема репліка є. The water is not deep enough here for you to dive. You can't move the rock. You can't climb this tree. The water is not. Тут недостатньо глибоко. The water.
These bushes are no different from any others. You wouldn't want to ruin the beauty of this little lake by... You can't move. Тут You квіточка wouldn't є, want to ruin the але її не beauty. можна забрати. О, я повернувся, звідки прийшов. Клас, йдемо далі. Ну, тобто, спускаємося вниз і йдемо вправо. От я знаю, що тут... The bush won't help you on your... It would be easier to just open the gate. Тут був козлик, я This пам'ятаю. tree does... This tree does... Схоже, що це не The можна bush. вибратись. The bush. A rock won't help... A rock won't help you. There's not much to do there. О, ось ця You криничка. can't climb this tree. Не можна на це вибратись. You can't climb. You can't climb. You peer into the darkness. After seeing how far it is to the bottom, you think twice before jumping in. Угу. Заглянули всередину, подивилися, наскільки там темно. The bush holds nothing. You can't climb this tree. Не можна. There's not much to do. The bush holds nothing of it. You've sunk your chances for saving down. Угу. Що цікаво, він робить зробить будь-яку дурницю, яку йому скажеш. Зеленькою надівав? Ми ж з нею вбили троля. Збили, точніше. Троля з моста, і все, вона десь зникла. До речі, то... With a screech and a cackle, a witch swoops down from the skies above. Look out! Де в бані? Треба не забути, що на тій локації відьма. Щоб постійно в неї втікати. After you are in the old bucket, your weight causes it to slowly descend. You're already sitting in the bucket. You are too far away. Нарешті музика якась. This isn't... Тут, напевно, треба, знаєш, що не можна вилізти, але треба зацепитися руками за ось це. Ось так, бачиш? There's not much to do there. There's not much. There's not. There's not. There's not much. This isn't the chest you're looking for. О! Нічого собі. Green and scaly, the dragon is massive and muscular. Serrated armor stretches from its tail to its neck. His leathery wings are folded against his sides, and his webbed claws look sharp and deadly. The ferocious, fire-breathing dragon is protecting the magic mirror. Супер, ми знайшли вже 2 артефакти. Проблемка тільки в тому, що це дракон. Чому Вел перезаписалось? Напевно, там воно було. The mirror shimmers with its own magical light. Greed and the ferocious, fire-breathing dragon is... А, я знаю, де ця камінчик виходить. You'll have to do something about that dragon first. Тут з драконом треба щось робити.
Поговорити треба. Think again. When this dragon talks, things have a tendency to catch fire. Блін. Я зіграємо на скрипці. Ordinarily, music hath charms to soothe the savage beast, but this beast is a little too ferocious to appreciate fiddle music. The dragon isn't interested in any of your possessions. It's already got one of the most valuable treasures in Daventry. Не хоче він морквинку. The dragon isn't Нічого собі with ти. unerring Сирот aim. The лицар. dagger spins through the air and pierces the soft, unprotected skin under the dragon's Але це throat. простий, The це beast чарівний convulses for a срібний moment, кінжал. then crashes, lifeless, to the hard cavern floor. Ізі. Я не знав, що це кінжал настільки крутий. You take the magic mirror. Congratulations! Ізі. О, 30% гри пройдено. 70 з 158 це виходить. Ну, трішки менше половини. The Давай щось dragon візьмемо. is dead. He has ceased to be. Bereft of life, he rests in peace. Best to get on with your adventure and forget this sad creature. Прикольно. Ось і кінжал знадобився. Так, мені цікаво. О, я ж можу дзеркало тепер використовувати. Мені цікаво ось що. This boulder is far. А, я так і думав. Зеркало ж. This is the magic mirror, one of the three treasures Зеркало of показує Daventry. майбутнє, правильно? The magic mirror's surface is... You shouldn't drop that, Sir Graham. Perhaps you'll need it to complete your quest. То я знаю, що мені. As you gaze into the magic mirror, ось. you see a reflection of yourself as king. The dead dragon does not need anything you... Не очікував. Я не очікував. Виснує ще один метод, так? Цікаво. Я не очікував, що кінжалом дракона вб'є. Ай, серйозно. Ну що ще одне? Я думав, тут взагалі в мене нічого не підійде, бо ну, дракона, а в мене нічого немає. Але в таких іграх все може бути. Можливо, напевно, може як варіант вдягнути невидимий цей. О, точно. Кінжальчиком щось інше. Я спробую. Чому не спробувати, я все одно зберігся. After you are... Ну, звичайно, що дружина цікавіше. Має бути якийсь. This isn't... the- Чому ти скажеш, це корона? Це ж рука. Корона це. Коли з'являється корона, це означає, що дія, яку я не можу перервати, це анімація. Ну. You place the shimmering ring upon your finger. Угу. By venturing too close to the dragon's flame, Ну, добре, в інший спосіб я не перфекціоніст. Оця коронка це означає анімація, я нічого не можу робити. Ой, а це ще проблемка. Проблемка, тому що там же ж як мені вибратися звідси. well, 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 what are you gonna do now?
Я не можу зараз піти до дракона. Бо я не знаю, як мені піднятися з цієї криниці. Вогнеми треба щось з цим робити. Ну, якщо ще дістану раніше, то можна буде. Або рівень води підняти, щоб його затопило. Або заморозити. Ну, це дуже добре. Тепер вже є два варіанти. 23. Правда? Що з гігантом робити, я не уявляю. Ось з драконом вже. Один спосіб зрозумілий, один не зрозумілий, як звідти вибратись. Треба якусь мотузку чи що, щоб назад вибратись. Він чомусь не хоче повсти вверх по криницю. Можна ж той камінь вибрати. Точно, а той камінь, що затуляє, він в печері. Я знаю, де та печера. Можна його якось віддвинути, тільки як не знаю. There is nothing up. The bush has done The rock will not budge. Куди ж ти бачиш The дракона? bush has done a fine job of surviving by itself, so Таких without ігр... warning, a wolf darts out of the bushes and runs straight. How many times have you been told not to wolf? В таких іграх не шкода. В таких іграх не шкода, тому що в мене варіантів немає. Ну як, варіанти то There's є, not much. але це треба йти десь, ну тобто... There is nothing. There is nothing. Тут не видають вибір, але щоб його отримати, треба дуже багато. Мовчик, відцепися. Without warning, a wolf darts out. Текстом натякаючи, забути саму подію. Угу. Чому натякають? Вони прямо говорять. Забудьтесь про це. There is nothing. The bush has done. The rock will. The bush. Йдем далі. Йдем далі. There is an enormous oak tree growing Величезний here. дуб. Its branches reaching up into the sky. Його гілля дістає аж небес. This tree is too smooth and does not have enough branches to. Ясно. This tree. Цього не вилізеш. This tree. There's no. О! Це треба було на все клікати. Чому я не клікав? Щось має робити. Finding plenty of footholds in the coarse bark of the tree, you easily clamber up the trunk to the branches above. Хоп-хоп-хоп. Ой, я це на скріншоті бачив. Яйце. You're too far away from the nest to see it clearly. Up here in the tree, the main trunk is bent enough to allow you to walk carefully along its length. The leaves and branches hide the ground from view. You can tell by the coarse feel of the wood that this tree must be ancient. You won't be needing any leaves on your quest. Живий? Назад пішов. Ой, сер Рехам, ти просто самий незграбний лицар
Єдиний і незграбний. Ну що, піксель хантинг. There is a perfect, shimmering golden egg lying in the nest. Угу. Ідеальне золоте яйце. Берем. You carefully lift the golden egg out of the nest. У мене віднялись очки. А, ні, стоп, не віднялись, додались. Точно, це я про дракона думаю, що в мене там було 70 з ним. Угу. You're too far away from the nest to see it clearly. Хоч не помер, справжній лицар. You can't reach the nest from here. You carefully lift the golden egg out of the nest. Золоте яйце. Може дати дракону золоте яйце? Ну, може бути цінне золоте яйце. Золоте яйце. Золоте яйце. You are holding a lovely golden egg. This is one egg that definitely won't be so easy to crack. There's not Ну, тут я вже взяв моркву. You already this bush like any these trees contain there's not much You already have poking around in this bush. Well, if you pick the flowers, you would ruin the nice garden. These trees hold no secrets. These trees. Може золоте яйце великану дати? Але в нього вже золоте скриня є. This tree does not. Climbing this tree. Don't bother. Таке може бути, що це єдине дерево, на яке можна було вилізти. This tree. Don't bother move. The bush. This tree does not. This. There's not much. Що тут робити? На цій локації видно нічого. Ну тут я знаю, що робити. There is nothing up. There is nothing up. Don't concern. It would be easy. There's not. You cannot get the trough. Я знаю, тут козлик був. Угу. І ми пішли знов сюди. Йдемо далі. На рівень нижче. Що тут робити, не знаю. Чергове.
The water is not deep. The small rock will. There's not. There's not. There's not. The water is not. The water. The big rock will. The big. The big rock. The big rock will not. The big rock. The big rock will. There's not much to do there. The big rock will not move. The water is not deep enough here. The water. There's not. Don't bother the trees. You can't move it. Don't bother the trees, and they won't bother you. Не турбуй дерева, вони не потурбують тебе. Don't bother the trees, and they won't bother you. Don't bother the tree. There's not much to do there. Don't bother the trees. You can't move it. Що ж цим золотим яйцем робити? Розбити його? You shouldn't drop that, Sir Graham. Perhaps you'll... А, тут я кінжал знайшов. Тут я знайшов кінжал. Це початкова локація. This is a beautiful little lake. There are strong currents under the calm surface of this. There are strong... Сильні течії. You can't Не move these можна. heavy rocks. And even if you could, there's nothing special. There's nothing... The rocks will not. There are strong currents. There's not much to do. There is nothing... There are strong currents. Угу. Попасти на цю. You would need to have much bigger hands to stop this spring from flowing. Угу. The water is not... The rocks will not move. The rocks will not move. The tree is too large to take and too small to climb. What exact... The rock is far too heavy to move. As much as you'd love to uproot every single little insignificant shrub in Daventry, you have more important matters to attend to. There is nothing up there you'll need. Хоче за інший варіант з драконом так само дають чи ні? Думаю, що не дають так само, тому що в чому суть тоді? Якраз навпаки, кожен варіант... There's not much to do there. Кожен There is варіант nothing по-різному. up. You have neither the strength nor the time to move this rock. The old stump is damp to the touch. A dark hole at the top catches your attention. О, там ти... You should look into dark holes before putting your hand down them, Sir Graham. Inside the rotting stump, you notice a small leather pouch. О, As you lift the pouch from the stump, you feel its contents shifting inside. я знайшов... Що це таке? Мішочок знайшов. When you peek inside the leather pouch, you discover it's filled with diamonds. Ого. Ого. Нічого собі, мішечок з діамантами. Що це за королівство таке? Угу. Серйозно. Cautiously, you open the pouch and see many sparkling and flashing diamonds. Quickly, you close it again so as not to lose any.
Прикольно. Тут ще була дирочка. You peer into the darkness inside the log, but there's nothing at all inside. There's a hole in the side of the log. Next to you is an old fallen tree trunk. It's crumbling and rotted and holds no interest for you, unless you have a fascination with termites. Так, у мене вже є. Речі, які можуть знадобитися цьому гіганту, можливо. Хоча ні. Можливо. Мішечок з діамантами його зацікавить. Угу. Знаєте, що треба ще якийсь звук. Привіт, Нобаді Керс. Треба ще якийсь прикольний звук на атакі ні. Ну, на ній можна найн уже залишити. Ну, не залишити, а використовувати. А ще щось треба на типу так, угу. Єс, щось таке якесь знайти. Бо виходить, що у нас ще немає такого звуку. Бо ти хочеш поводитися. Зазвичай всі не погоджуються, але якийсь такий звук треба. Нормальний угу я не знайшов поки що в інтернеті. Хоча чув. Ну це й не підійме на згоду. Цей на згоду не підійде, треба якийсь такий. Треба угу знайти нормальний. Секундочку гляну, що там на балконі. Давно було цікаво, чому різниця. Давай використай всі звуки. Просто візьми і всі звуки використай. В цій грі немає майже звуків і музики взагалі майже відсутні в деяких локаціях. Вона якраз просто ідеально призначена для того, щоб тут щось робити. Бо ніби ти ще сидиш. О, це можна відложити і вже пити чай. Вибачаюсь уже. Треба щось поставити краще, ніж це, що в мене зараз тут стоїть. Так, ну що, пішли далі здобувати. Обходити локації. А я зберігся? Отже, що в мене є? Кінжал потрібний, щоб бити дракона, як варіант. Що ще треба, щоб дістати... Забрати гіганта скриню з золотом, не знаю що. Я чую звучання якогось. Так, є. Там є, але тут не було. Звучання не знаю чому.
Тут немає, там було. Майже нічого The немає. water is not deep enough here for you to dive. Угу. Цей прикольний. Навіть жарти є, якщо розуміти англійську. The small rock will not move. There's not much to do. There's not much to do there. The big rock will not move. The big rock. The water is not. А, ми звідси прийшли. Так? Угу. Там далі. Ну тут я знаю, що. You cannot get. Тут я був You там ще. can't do anything. There's not much. There's not much to do. Підемо в протилежному напрямку. Чому б ні? Заодно зайду до нього, запитаюсь, про що там у нього. The rock is too large. The woodcutter speaks with joy in his voice. Sir Knight, bless you. Even now my wife is recovering due to your kindness. Чекайте, я ж вам дав. Я вам давав золото чи не давав? Я йому щось дав. Я щось йому дав. Він дав мені скрипку. An old earthenware pitcher sits on the table. There is a rickety old cupboard. The woodcutter sits on the edge of the bed next to his wife. Ever since the woods became too dangerous to venture into, he's not been able to earn a Підказка decent дає, living. ну, такі дає так. Підказки цікавенько. The woodcutter's wife is getting a bit of color back in her cheeks. With your help, she'll be making a full recovery. The woodcutter sits on the edge of the... Я не пам'ятаю, чи щось він приймає, чи ні. Thank you, Sir Knight. The woodcutter's wife is too fatigued to speak, but you can see in her eyes that she's very grateful and happier than she's been in a long time. You have already given the woodcutter a bowl filled with stew to help him now. А, все. Уже він нічого не прийме, напевно. Допомогти йому каже, що... The cheese has... You have already given the wood... You have already... Угу. You have already... Так, зрозумів. Не потрібно повторюватись. Ну тут нема сенсу щось спробувати. Напевно. Я так An думаю. old axe. The handle has been broken and repaired. The old axe is tightly wedged in the tree. Не можу він нічого зробити з цим. І The з цим rusty pump doesn't work. не працює. Better not. Хвилинку, телефон. There's not much to... There's nothing you... There's nothing you... There's not...
If you wish to swim, the rock will not. There's not much. If you wish to swim, simply walk into the water, Sir Grant. There's not much. There's not. There's not. There's not much to do. If you wish to swim, simply. You cannot do that while you're swimming. You cannot. You check to make sure that the feather is still securely stuck in your cap. You cannot do that while. You cannot do that while you're You cannot do. Your strength ebbs and your arms and legs. You see a clear blue lake surrounded by a pretty meadow. If you wish to swim, simply. The water is not deep enough here. You check to make sure that the water is not deep. There is nothing up there. There is nothing. There is nothing. If you wish to cross the bridge, Sir Grant. The rock. There's not. There's not much. Off to one side is a clear blue lake surrounded by a pretty meadow. There's not much to do. There's not much. A rough-hewn plank. There's not much. You cannot get the rocks will. You cannot get the tree. The rocks will not move. The rocks will not move. There's not much to do there. This bush feels much like any other bush. This bush feels. This is a pile of gold. This is the known. You do not need. It would not be polite. You won't need any straw on. You weren't invited into the. You weren't invited. You weren't invited into the gnome's house. There's not much. The rock will not budge. You check to make sure that the feather is still securely stuck in your cap. The paper. Так, я вже повернувся. Що,
сталося? Втонув, як я? Втонув просто. На озері він довго не вміє плавати. Він плаває хвилину і тоне. Ну, в грі то може проходить більше часу, а... Oddly enough, this egg has no shell. It's 24 karat gold through and through. 24 каратне золото. Без оболонки. There's not... Так. А тут ми не були. Чому ми тут не були? Тому що там був троль. The bushes here grow well, helped by the refreshing spray of the nearby river. Don't ruin the... You can't move the rock. Diving into the raging current would result in certain death. Diving into the raging current would... Видно, це для краси. Тут ми йдемо вліво, тільки не по цій локації, а по вищій. По тій. Зараз паде. Не впав. Low bushes are growing in abundance in the clean Daventry air. It feels like a bush. It feels like... The rock will not budge. The rock... It feels like... There's not much. There's not much. Diving into the raging... Який він смішний, кажу. It feels like a... It feels like a... bush. There is a small dwarf right nearby. Be careful, this sly little chap... Блін. Маю щось забрати. Ні, нічого не забрав. 68 з 58 це рахунок за гру. В грі можна набрати максимальну кількість очок, якщо виконувати не бойовим способом. These small twisted trees make the area... Більш правильним, не бойовим, канонічним There's not much. способом можна отримати максимальну кількість очок. No way. Who knows what squirmy creatures are lurking underneath? У мене вже один варіант такий There's був. not... Троля можна підкупити, а можна скинути козлом в річку. За підкуп зменшуються очки, There's not much to do. а за скидання в річку збільшуються. The trees in this area of the forest are too misshapen. The trees in this area... The trees... No way. Who knows what squirmy creature... There's not much to do there. There's not much... О, тут щось точно є. Я точно пам'ятаю, я тут там треба бути меншим, щоб туди залізти, було сказано. You would need to be much smaller to fit through that hole. Там треба бути меншим, щоб туди залізти. І як це? You notice a small hole at the base of the craggy boulders in the center of the clearing. Тоді дракона може все-таки більш гарно. Ну, то я не знаю його, що значить гарним. Ти так говориш, ніби я знаю. Я роблю те, що можу, а не гарний спосіб чи поганий. І не тікаючи вогнем диші, треба щось робити. Я зрозумів, а що? Я не уявляю, що. У мене немає нічого проти вогню, подивись. Тому, якщо буде можливість, то так, я зможу. Спробую, але поки нема такої можливості, нічим не можу зробити. Нічим не можу допомогти. The hole appears to go deep down through the Якщо у вас rock якісь into the ідеї, ground below. можете You can говорити. barely make out a faint greenish glow somewhere far inside. Щось там світиться, але You треба... would need to be much smaller. Блін, треба бути меншим, щоб туди залізти. Як? Може сир? Nothing happens. You shouldn't drop that, sir. Ну, я не розумію. Морку. Точно. Nothing happens.
You shouldn't drop that. You shouldn't. That. А ну чекай. О, зміючка. Зміючка. All sorts of trees are. Better not. Хм. Так. There's not much to. You would rather avoid this putrid water. There's no way you're getting that close to the snake. The snake is not interested. The snake is. О, золотий, це точно зацікавлено. The snake is not interested in any of your possessions. Блін. Я думав, вона золотий, це клюне. Вони ж яйця їдять. А, не йде, ти просто знаєш. Ну, дивись, як хочеш. Ти замов, якщо скажеш варіант, я можу зробити його. В принципі, чому б і ні. The snake. Інакше в мене просто немає варіанту, коли йде спосіб, коли я знайду спосіб, як вибратися з того колодязя. Після мені доведеться його вбивати. There's no. Nothing happens. This is not a good place. Добре, це не кажаний гарний. Не кращий спосіб грати. The snake is not interested. Щось і треба зробити, що не уявляю. Метелика спіймати. What a pretty bed. There's not much to do there. It would be a it would be a shame. It would be a it would. There's not much. There's not much. It would be a shame to. Я майже попав. There's not much. It would be a. Catching the butterfly will not get you any closer to your. Не хочу ловити. There's nothing special. There is no. It would be a. It would be a shame. There are many beautiful trees. Some huge rocks. Don't bother trying. You can't move it. You can't. There is nothing. Ну ось тут я скинув троля. Козлик скинув, точніше. І ми повернулися, де з чого почали. Добре, йдемо далі. Далі треба йти цією локацією вправо. Ну, не вправо, просто. Прочісувати всі рівні локацій. Здається, я тут був. You won't be needing a This tree is too smooth. You won't be needing. Я тут не бачу, можна ще клікати, я туди не зайду. You won't be needing. A lovely tree overlooks a bend in the. Отут точно треба щось робити, а я не уявляю що. There is nothing up there you'll need. Besides, you'll frighten the mother bird. Mother bird. You won't be needing that on. If you take the mother bird away from her young, they will die.
Сир. The baby birds do not. Nothing happened. Nothing happened. Yuck! The cheese is moldy. You don't want to eat it. Сир поганий. Yuck! The cheese is moldy. You don't want to eat it. Кажу, бо не хочу, щоб був дракон за раз. Так, зараз. Секундочку. Цвілий. Я просто можу проходити його гарно. Цю гру просто дивитись і все. Буде гарне проходження виглядати, але. А не тако блукати, як туди-сюди, знаєш. То можна зробити гарне There's not проходження. much. Що я, в принципі, за, тому що. Тому що воно приємніше дивитися і потім переглядати. Взагалі воно візуально, ніж я ходжу туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Воно виглядати буде як квест, а не безцінне блукання і клікання. You cannot. Оскільки я більш за сюжет, то я. Але пробую. Так. Там, коли сидиш у відрі, можна відрізати кинджалом. А потім в відро набрати води. Ти пам'ятаєш, ти відьбу обхитрив і втік. Там не лише втікти можна. Ну там, напевно, сховатись можна десь щось там зробити. З відьми, я не знаю. Можна, але я це буду довго шукати. Ну як довго шукати? Це ще. Сьогодні ще буде 4. Ну, стільки там не 4 менше. Якщо далі не просунуся, я більш впевнений, що я напевно що не просуну. Ну як? Дракона то я зможу, припустимо. А далі, як мені вийти, я зрізав і. І що? Мотузку якось вилізти по мотузці? Як назад вилізти? Це дракона. Я ж у цій кімнаті ховався. Я не ховався, я забіг за тим ж. А, ти маєш на увазі, вона туди не заходить. Це треба попробувати. У неї точно або щит, або. А, стоп. У неї тільки щит може бути. У неї більше нічого немає. The baby birds are very hungry. It'll be Ось вони several дуже weeks before голодні, they're бачиш? able to start feeding themselves. Маленькі дуже голодні. Їм треба червячок. Червячок отам внизу в дирці, я так думаю, зелененький. Але я не знаю, як його There's not- потратити. Вони дирки, а от під камінцем. Де це було? Ось я так думаю, ось тут. Може кинжалом туди шпикнути? Кинжал такий This звільнився. is not a good place. Я ж не кидати збираюся, ти. This is not. This is not. Мгм. Так не працює. Так, мені щось треба принести, бо вони голодні, я не знаю що. Що, знов відьма? Ну що, можна спробувати. As you knock on the chocolate door, a Who is She's got you. The witch has turned you into a gingerbread. Ми пропускаємо це відео, ми вже бачили. Відьма, ти де?
Може її змію треба звати? Може і треба, я не знаю, як її згодувати. She's got you. She Блін. grabs you by the Управління. neck with an iron grip and carries you off. The witch has turned you into a ginger. Управління тут трішки, ну, мишкою погано. Тобто я нажимаю і він не йде. Бачите? О, я нажав вниз, ось зараз не йде він. Нажимаєш вверх, тільки тоді йде вниз. От тримаєш і не працює. Коротше, управління тут таке собі. Краще клікати. Але тут є невеличка проблемка в кліках, що він не переходить в наступну локацію, коли не клікнеш дуже-дуже близько. І 84-го вона ще гірше, звичайно. Ні, клікати. Point-and-click нормальна штука. Ну тобто клікаєш і він туди до піксель йде. Тобто тут ніяких проблем немає. Я думаю, що управління з клавіатури взагалі не було в 84-й, там все було через клік. Тому управління якби ідентичне. Куди клікнув, та і дія відбулася. Тому це нормально. Я говорю за управління, яке вони ввели своє. Через рухи клавіш клавіатури. І видно, воно обробляється не дуже. Блін, де ця ж стара, вона що пішла? As you knock on the chocolate. Нікого вдома немає. Вона має з'явитися тут. Але вона не з'являється. Чомусь не з'являється. Почекаємо її тут. These trees are grotesque. There is nothing of interest. В сусідню локацію кажеш попереходити може бути. Точно, це може трішки пришвидшити процес. With a screech. She's got you. The witch has turned you into a ginger. Ну, така швидка. Що капець просто. О. As you knock on the chocolate. Who is that? Як ти там? Ти ж тільки що... There's not. Блін. Я думав, це працює так. As you knock on. With a. As you knock. Прийду іншим разом, коротше. Прийду іншим разом. Що це таке? You are near a little gingerbread. Ага, то просто загальний опис. You don't know how long they've been standing. You don't know. This is not a good place to.
М. Even the rocks in this part of the forest seem more jagged and unfriendly. Watch your step. They're everywhere. In this part of the forest, the trees are twisted and misshapen, lending an eerie feeling Ходити to the просто place. там і не... Ну, ти маєш на увазі заходити, виходити, заходити, There is виходити. nothing up. Ну, There's так, є шанс. Скоріш за все. Скоріш за все ж таки є. There is no answer Oh. from inside the house. You wouldn't want to sleep on a witch's bed. The witch's bed looks hard and uncomfortable. In contrast to its delightful exterior, the inside of the gingerbread house looks dark and ominous. In contrast to its delightful exterior, off in the distance you hear a high, squeaky voice. I can smell someone tasty in my house. There has to be a better way to get rid of this evil old hag. I'm going to get my cauldron ready to cook someone for dinner. Yum. After I get the cauldron nice and hot, I'll be ready to have someone for dinner. Тут треба щось зробити, а що? Зжати на скрипці. At the moment, it's important not to let the witch know you're here. Ой, там щось було, я натиснув тап. Важливо знати, що в мене немає. Я не можу це використати, воно не працює. The ring does not seem to... Nothing happens. Nothing... Yuck! That's... My cauldron is now the perfect temperature. It's time to invite someone for dinner. Oh no! She's cast some kind of spell to keep you from escaping. Oh, how nice of you to come for dinner. The witch looks you over carefully. You're a little too scrawny for my... Треба підійти ззаду і штовхнути її сюди, щоб вона там зварилась. Напевно. Я не знаю, як це зробити. The witch has turned you into a ginger... Треба спробувати. As you knock... Who is there? У мене є одна ідейка. As you knock on... As you knock on... Who is there? As you knock on the chocolate door... Схоже, стан зберігається. As you knock... As you Стан knock міг on не the зберігатися. Who is... Схоже, що стан зберігається у клітинці. Ну, на карті. Ну, мало що, буває інколи не зберігається, рандом таке. Всяке буває, я всяке бачу. As you knock on the... There's... А, There is no answer.
Off in the distance, you hear a high, squeaky voice. I can Ні, smell не темно, тут не так someone працює. tasty Ну, тобто ми in переходимо з my локації в house. локацію, йде перезавантаження даних, я думаю. Кожна локація з врахуванням, можливо, квестових предметів поточного стану. Чомусь так думаю, тому просто вийшов, зайшов, все. I'm going to get my cauldron ready to cook someone for dinner. Yum. After I get the cauldron nice and hot, I'll be ready to have someone cook dinner. Під якимось озером ці лежав, але я нічого не... Мені цікаво, коли мені треба... Коли треба до неї підходити. You need to get closer, but be careful. The cauldron is heating up nicely. I wonder who will be my dinner guest. Ще рано треба дочекатися, коли вона скаже температуру. Напевно. My cauldron is Oh. now the perfect temperature. It's time to invite someone for dinner. А, ні. Oh no! Oh, The witch has turned you into a gin. Ну, трішки раніше. Я пішов. Off in the distance, you I can smell someone tasty in my house. Одразу підходити. Коли вона стане сюди, напевно. Він же сар-лицар, він її перекинув туди. I'm going to get my cauldron ready to Корону? cook someone Я ж тобі for казав, dinner. Ауті, корона це не діє. Ти мене не слухаєш. After I get the cauldron nice Корона and це hot, анімація. I'll Коли be йде ready корона, to це не... have someone cook dinner. Зараз я нічого не роблю. Якщо я зараз клікну, я пропущу анімацію. Корона це не предмет. Ну, бач, ось предмети. Ось. Ось воно. Оці, ось. Корона це анімація, яку я не можу збити. Якщо я щось натисну під час того, як на курсор перетворився на корону, в мене стане. The cauldron is heating up nicely. I wonder Якщо зараз натисну, who will be зіб'ється my цей. dinner guest. Я думав, ти зразу. you need to get closer. With a mighty shove, you Що очевидно courageously було. push the wicked witch into the pot. Her wild screams are suddenly cut off as she melts away into the oily green slime. Congratulations! Спалив я її і що далі. Я то її спалив, але в неї ж. There's not much. Може, мені ще щось залишилось? There's nothing but. The pot is hot enough to burn your hand. The fire must have been burning for a long time. The pot is. Yuck. You don't want to touch the slime. You don't know what or who it is. You don't need this old. You can't move it. Try as you might, you can't get the drawer to open. Try as you might. Як це? Я вже відчиняв його. Ти чого? Вдачі. It's just a plain wooden bed. Try as you might. Try as you might. There's not much to do there. There's not much. There's. But your hands will get all sticky. But your hand. You wouldn't want to. You wouldn't. The cage is made from strong, thick iron bars. They look a little rusty, but they're solid through and through. Since there's no door here, you don't have anything to open. There's nothing but a bare shell. In contrast to its delightful exterior, the inside of the... There's not much to do. There's not much. І можна було не бувати, бачиш, аж викрав, і коли лист, який тут був, і цю штуку викрав, і без просто тепер. Просто тепер ця локація буде вільна і можна буде не боятися. Ну, не ця наступна, собі спокійно. The path to the front door is lined with little gingerbread boys and girls.
the path. You don't know how long they've been This is not. You don't know how. That's strange. You. Мені здається, не в цю локацію, здається, я роблю. Потім по тій. Цій. Ось по цій. Угу. Тут троль чи хто там, чи огр з'являється. З ним теж можна щось зробити, тільки не знаю що. In this part of the forest, there is nothing up. There is nothing up. There is nothing up there. The small tree is beyond help. There's not much to do. Ну, ці щось теж не треба давати, тільки що? Не уявляю. Що в мене є? The squirrel is not interested. Не зацікавлена. А де тут червоний? А, ось. The squirrel is. Ніт. Це, здається, вже The пробував. squirrel is. Це теж пробував. The squirrel. А, тут ще ж поєднувати можна, я і забув. Чи можна такі речі? Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Угу. І нічого не відбувається. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. You are hold. The squirrel. Ні в чому не зацікавлений. Ні в чому не зацікавлений. Грішок в мене є. It looks like a walnut. You've already picked the only walnut worth getting, though there is nothing up there. Нарізати сир. О, точніше, це не пробував. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Nothing Ключ я happens. знаю, Nothing happens. ріжем сир. Nothing Не happens. ріжеться. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Нічого не ріжеться. З драконом розібратись. Я не знаю, як вирісти. Потім. You can't do anything useful carrying a bush around with you. You can't do any. Ну добре, зараз You піду. can't. Better Спробую. not. Those. You can't move it. There's not much to do. There is nothing up there you'll. Bushes and rocks seem to complement each other, don't they? The bush is root. The bush is rooted. The bush is rooted firmly in place. The bush is rooted firmly in place. There's not much. You are neither tall enough nor fast enough to catch this bird. Угу. You can't move it. The bush is rooted firmly in place. Так, канжальчик затупився. Ну що, пішли. Дзеркало дістане, може воно мені допоможе якось порухатись.
Щоб тільки згадати, де воно. Ох, це складна локація. Краще сюди прийду. Він ще впаде візьме. Точно впаде. Блін. Переворуч відбілки, я вже де завгодно був. Я ж прийшов уже все по декілька разів. Добре, гляну на мапі, бо це довго буде. Ось я дістався. Я тут спуститися можу, проблема в цьому, в... Як назад вирісти? Хіба що дракон мені відкриє прохід. Коли я його не вб'ю за мою допомогу. Так, то що ми, значить, залазимо сюди. After you are in, Тепер перерізаємо. that didn't achieve in. You managed to take the bucket. With difficulty, you managed to fill the bucket while swimming. Наповнив цей, поки лазиш. You leap out of the water and grab the rope. Ммм. You're already climbing the rope. А, можна так робити. Блін, точно. А, тоді все нормально. Стрибай. Щось забуваю, що рухатися треба. Мала бути якась музика на кожній локації, але напевно я багато хочу від гри 80 якогось This року. isn't. Хоча б якась. Через відро... Ні, він чіплявся, просто я натискав на ту клавішу. Я натискав діяти, треба було рухатись, коли він цепився. Good shot. The water hits the dragon square in the face, dousing his fire. Відром цього погасив. Unable to defend itself with anything more than harmless clouds of steam, the dragon rolls aside the granite boulder and slinks off in shame, leaving the mirror behind. Втік по цьому в соромі.
Більбо не знав, звичайно. Ну то Більбо. You take the magic mirror. Congratulations! Цей квест насправді настільки короткий, що капець, якщо його знати, як проходити. Перша частина, друга коротка. Ну так, я так і думав, що це тут. Якщо знати, що робити, то неймовірно коротко. А в мене вже йде 6 година, чи яка там. Так, ми маємо дзеркало, яке нічого мені не дає. This is the magic mirror. The magic mirror's surface is... As you gaze into the magic mirror... Подивився в дзеркало, бачив себе королем. То це очевидно, що я буду королем. Він ж мені запропонував стати королем, але... You fill the bucket with the cool water. О, The bucket is already filled. може тепер зловити рибку. Це буде важко. The bucket is already filled with... The bucket is... The bucket is already filled with water. The bucket is al... The bucket is already... О, дуже швидко. Я, напевно, не зловлю її. На бобове дерево, наче на бобове дерево. Ти про що? За золотом? За золотим горішком? Так. Ось. Золотий горішок. Золотий горішок. You might have something very clever in mind, but it's not going... You might have... Nothing happened. Ну, у мене є відро з водою, і що далі робити? Хто його знає. Ось, не бобово тут. А може то бобово ще? Усі предмети зібрати? Ні, навіщо усі? Не потрібно усі. В цьому є суть цього очка. Скор. Бачите, 1,158, що можна пройти, не зібравши всі предмети. Всі предмети не потрібні. Потрібні тільки ті предмети, які потрібні для проходження. Але які вони? Не знаю. Ну йди вниз, чого? Ну зараз до гіганта, може заберу в нього якось. Так, гляну, де він, бо я буду блукати тут вічно. Робочі білки локації. Так, я там був. Кажу, я був вже в усіх локаціях. Тепер мені сюди і сюди. О. Так, пішли до гіганта. Блін, після альтаба не працює. Using the...
Там на землі не буде предмет. То я брав ніби. Там після білки на землі. Вже проходження дивишся. У мене є сайт, ну, на офіційному сайті цього гри є не проходження, є підказки. Типу, що робити з кожним предметом. Не сказано, куди йти, але сказано, що робити. Тому я можу просто дивитися і відразу буде проходження очевидне. А. Ну, я не знав, бо він мені дав тільки ключик. Ніколи не мав терпіння, що такі квести. У мене теж терпіння особливо немає, я люблю більш екшен. Я більше люблю не екшен, більше люблю сюжет, а не, ну, такі ті одноманітні речі. Але досвід дуже цікавий, я тобі скажу вам, досвід дуже цікавий. Перший раз грати без підказок, без нічого. Дуже цікавий. Але я до якогось моменту доходжу, далі в мене просто не вистачає, не знаю, не то щоб терпіння, то я можу довго клікати, але не знаю, бажання часу чи що в пошуках цих складних і незрозумілих. Ну, просто, якби це є ж цей квест, тільки сучасний, перероблений. Там все, звісно, очевидно, що, напевно, що з підказками все таке воно якби плавніше йде. А тут нема підказок, бо це 80 якийсь там рік. Тому таке. Це даремно мені There is здається. nothing up there. Що гігант? The giant with his chest has all the treasure he needs. You shouldn't drop that. The giant with his chest has... The giant with his... Нічого не хоче. The giant with his chest... Нічого не хоче. You place the shim... The giant cannot see you. Ще в мене та Сибір, яку всі так люблять, обожнюють. Сибір? Це Іберія ти маєш на увазі, Вермінко? Це Іберія не дивився. Мені щось візуальний стик якийсь дивний. Може спробую колись. І що з ним робити, не уявляю. You remove... Не уявляю. Проблема в тому, що, ну, це не виглядає проходження, це виглядає, ну, не знаю. Що ти? Ох ти, який ти. Який ти лицар непрохідний. О. Куди далі? Я далі ходив, там нічого немає. Зараз покажу. Ходи, там везде, там навколо падаєш, тут падаєш. Зараз покажу. Ну тут є дерева. There is nothing up there you'll need. О, щось знайшов. You там. reach into the hole and find a leather slingshot. Таки щось знайшов. От цей отвір. Значить, не все шукав, я неуважно. Ну, ось не бачите, треба клікати на цю штучку. Я тут був, але якось не проклікував всі місця. Воно трішки відрізняється від цього. Я знайшов шкіряний рогатку пращу. У мене є ідейка, якщо зробити ось так. Nothing happens. А якщо на так. Nothing happens. Треба ж зарядити щось. Nothing happens. Nothing. Діамант зарядити. Nothing happens.
This is a small. You give the sling's band a few flicks to test its durability. It still feels usable. А чим буде стріляти? The immense. There is a small dark hole in the base of this tree. There's not. You don't have any rocks for the slingshot. А, камінці тепер треба шукати йти. Тепер треба йти камінці шукати. Тут падаєш, якщо що. На смерть. Ну так, рогачку цікавляти, мені треба камінець знайти. Камінці, я не бачу, не пам'ятаю, де ти говорив. Ти справа від цього, так? Циклоп? Ну, не сказано, що він циклоп. Просто сказано, що гігант. Там шукати камінці. Suddenly, a small. Він і в баню говорив. Опс, я місклікнув. Поза екраном мене. Я в вікні граю, тому можу промахнутися. Нічого мене не вкрав. Не вкрав. Якусь воду. Я бачу, там лежать, але якось пробував, мені не вдалося їх підняти. Видно, я погано клікав. Поки що все без цих проходжу. Ну, дракона я міг і так по-іншому вбити, тому... Поки що вважаю, що в мене ще достатньо, поки що терпіння, щоб щось робити. А хоча з відьмою я не знаю, з відьмою, чи там треба було її вбивати, чи ні. Можливо, і не потрібно було. Так, кажеш, там десь має бути. Краще би йти знизу, бо він може впасти. Не може, він точно впаде, я знаю його. Я знаю цього лицаря. Він візьме і впаде. Тут не бачу камінців. Ні, ну то вбивати її не потрібно, щоб забрати з неї сир і записку вбивати. Тут немає. Блін. Lovely trees grow near the carrot patch. A copse of low bushes grows beneath the. Poking around in this bush will not. Як воно розрісти, не уявляю. Сказано, щоб бути меншим. Ось камінчики нажать, так? You can't move these heavy rocks. You can't. There's nothing. There's. Ні.
Мають бути менші камінчики. Чекай. Чекайте. Річка Рівен, функ. Ага, ось ще. Треба 2 рази. 2 рази вверх. Привіт, Нейт. З білкою щось треба зробити, тільки не знаю що. Що там в мене? Сир вона не хоче, я пробував, вона нічого не хоче. Відро води теж, не знаю, треба спробувати. Треба спробувати. Десь пам'ятаю було озерце з камінчиками. Точно пам'ятаю було, це не воно. Доведеться шукати. Не сюди. Можливо, ці озерці. Та, блін. Тут все закруглено, тобто неважливо, звідки я прийшов. Тут все. Йдеш вверх, підійдеш знизу, тому. Питання в тому, на якому озері воно знаходиться, я не пам'ятаю. На мапі бачу 6 штук. Може на цьому? Ні. О, ось вони. Напевно, вони. This is a serene mountain. There's not much to do. You grab some pebbles. Угу. Блін, тут їх не видно, ну, в принципі, нічого не видно. І тепер їх можна зарядити. Nothing happens. You give the sling. Nothing happens. This is not a good place to use the slingshot. О. Тепер можна піти вистрілити в великана. У велетня. Де він знаходиться? Так. Він знаходиться десь там.
Тепер буду стріляти так, питання в тому. Чи цього буде достатньо? Напевно, достатньо, якщо дракон вбивається. Та блін. The surrounding boulders and trees are reflected on the small mirror-like lake. Угу. Ні, або вправо, або вліво. Не бив дракон. Ну так, я знаю, що я не бив. Там було написано, що не соромився, тому що своїм вогнем нічого не міг зробити. Бо я потушив вітром з води його вогонь. Угу. Ну, але переміг. Тепер також треба перемогти і цього великана. Але якщо спрацює, то скоріш за все, що камінці його око теж може не б'ють. Але він викине скриню. Ось ми прийшли. Ось ми і прийшли. Using the gold key. Тут десь дракон. Ой, тут десь гном бігає. Я, до речі, не знаю, що це за така штука, але чомусь він бігає до мене щось, типу краде, але ще ні разу нічого не викрав. Взагалі ні разу. Ось тут. Suddenly, the sneaky little dwarf caught you by surprise. І від нього ж не течеш, він швидше, ніж інші. Нічого не заникає. Де я шукати, якщо він щось прийде? Не уявляю. Ще ні разу нічого не викрав. Ще ні разу нічого не викрав. Давай, гігант, зараз тобі в око рогаткою. Ну все. The giant is lying dead on the ground. Beside him is a sturdy chest. Просто в око попав і вбив. This is It's easy to take the magic chest from a dead giant. Альтернативний варіант, ну якийсь мирний, напевно, знову ж таки. А ну, око. This magic chest, one of the 3 lost treasures of death. І того залишився ще такий, я взагалі не уявляю. You are dazzled by the countless supply of gold coins. Мирний варіант такий, і тут не уявляю. There's not Тікати від нього довкола дерева він втомиться. Навколо цього дерева? Прикольно. Цікаво, що дасть більше очок. Що за ними вважається більш канонічним. Suddenly, a small dwarf. Ось бач, корона, я нічого не можу робити. Але що тепер робити, взагалі я не уявляю.
Де я був? А, в мене є одна ідейка. Яку, здається, я прочитав, коли історію розповідали. Коли історія розказувалась, там сказано, що було озеро. І що воно було якось пов'язане з дзеркалом. Щось таке, коротше. Щось там таке було. І тут є Mirror Lake, так і, воно так і називається. Озеро дзеркало, тільки де воно знаходиться? А, тут є Crystal Lake і Mirror Lake. Дзеркальне озеро і кристальне. Кристальне, можливо, це з цими діамантами, що я взяв. А Mirror, можливо, стосується... Ну, зараз подивимося. Поруч. Нам щось вкрав, стало менше очок. Може то просто... Все на місці. Мені здається просто, що він зменшує кількість очок, коли підходить до тебе. The water of this crystal clear lake is especially cold and crisp. The water... Напевно, що я не знаю, але так. Nothing happens. You shouldn't drop that, Sir Graham. There's... Ну йди в сторону. І коли клікаєш на кінець на піксель, він не хоче йти на останній піксель. Хоч мав би йти. Ого. Це щось новеньке. Це після дракона? This is a large condor. Великий Its кондор. graceful flight appears effortless. At times, it dives so low you can practically touch it. Що практика? These де? rocks are a little too... Я зараз доторкнусь до нього. Все, зберігся, він перелітає. The surrounding boulders and trees Oh, are reflected on a mirror-like. small mirror-like lake. Nothing happens. As you gaze into the magic mirror, the magic mirror's surface. Nothing happens. Нічого не відбулося. Куди пішов? Куди пішов? Тупий лицар. Куди? А, точно. Не ту клавішу. Я те натиснув. Ого. Це задачка непроста, але можна вцепитись. These rocks are a little... Десь треба тут натискати. These rocks are a little too treacherous to climb. Блін.
Блін, треба ще раніше. Що? Та ж... Ж ніби я ловлю його. Але це ж піксель перфект гра. These rocks are a little too... Угу. These rocks are a little... These rocks are a little... Подивіться, де він пролітає хоча б. На землі. Зараз подивлюсь. А, точно. У вас тут стояти. Десь ось тут. These rocks are... От він не стрибне. These rocks are... Там уже дуже далеко, це треба десь тут стояти. There's not much... Угу. Дачка з зірочкою. These rocks are... Та що ж таке? You shouldn't drop that. Я не дропаю, я не дропаю. Ближче до дерева. Та ні, я дивлюсь по тіню, здається, він тут. There's not... Ну, за таких речей не хочеться грати в такі ігри, бо тут не має бути таких речей. Ну, звісно, прикольно ловити, але не дуже. Майже ловить ось тут. Або мені так здається.
Світло блимнуло, але як на диво інтернет... Ой, кажу інтернет. Комп'ютер все залишилось працювати. А ось інтернет, то, звісно, зник на хвилинку. Ну, поки там роутер перезавантажувався. Так. Може десь тут треба буде? Не схоже. Можливо, десь тут. With a mighty leap, Oh. you grab hold of the condor's Ось talons. де треба було стояти. Pixel Perfect. Угу. Так, знаєш, що повернувся. Бачу, я, до речі, вистрибнув. In the depths of the large hole, you seem to sense a faint green glow. You need to be closer. You need to be closer. Ще клоузу. You need to be closer. Perhaps you should explore your surroundings before going down there. In the depths of the large hole, you seem to sense a faint green glow. Ось там зелений There's світиться. not. You don't have time to explore the. There's not much. You don't have. There's not much. There's not. Де це я? Грибочок. A large bulbous mushroom grows in the meadow. You pick the mushroom. Грибочок. Не відрізнявся надзвичайно сильно від інших. Грибочок. This is a small, unusual looking mushroom. Грибочок незвично відрізняє. Виглядає, нормально виглядає. Нормально він виглядає, чого? This is a small, Careful, you do not wish to damage the delicate mushroom. This is just one of the many leafy bushes growing. This is a wild and perilous, raging river. Far in the distance, you can see the spires and turrets of King Edward's castle. There's not much. The bushes manage quite well without addition. Diving into the raging. Я знаю, не можна. You should. Йдемо сюди. Йдеш чи не йдеш? Він не йде вниз. О, тут іде. А, ось як можна було сюди потрапити. Чекайте, це я виходить. Де це я знаходжусь? Ага, ось тут я знаходжусь. The bushes here grow well. This area of the river is as dangerous as it is beautiful. Ну, так, You далеко, can't. You should. але в цій же самій локації. Поруч. These rocks. You can't move. Don't ruin the. Don't ruin. Don't ruin the. Don't ruin the Декілька... lovely. Дивно, що він поніс... А, тут ж все зв'язано. В одній клітинці туди. Так, ну нам потрібно подати.
A shaft of sunlight from above pierces the gloom of the cave. Туди не можна піти, тільки сюди, значить. Ого. The farther you get from the light, the mustier it becomes. There is a single torch on the wall, illuminating the shadowy cave. Візьмемо. The torch is too hot to touch. Занадто The torch не може взяти його. Занадто пече. О! Крис. Пацюк. Крисопацюк. This is a big, hungry-looking rat with slavering jaws and long, sharp claws. Угу. There is a single torch on the... Хоч? Come a little closer. I can't reach it. Він говорить. The rat grins crookedly, his long, pointed fangs glistening in the torchlight. Тут музика That's тільки right, mister. Just walk a little closer. Каже, біля трішки ближче. В деяких локаціях є, в деяких нема. Cheese, eh? Well, yeah, now that you mention it, I guess I am kinda hungry. The rat drools at the sight of the cheese and snatches it from your hand. You might want to count your fingers. Oh no! There are two leprechaun guards here, and they don't look pleased to see you at all. What are you going to do now? Тут підказка є, чотирихлисний цей. Бачите? Carved into the top of this stone pillar is a Конечно. huge four-leaf clover. Apparently, the leprechauns who inhabit this underground sanctuary greatly fear and respect the power of the four-leaf Power clover. of сила чотирихлисного цього. Сила чотирихлисного. Чотирихлисної конюшини. With a genuine four-leaf clover in your possession, the leprechauns fear and respect you. Бою типу Rather than вважають risk мене. offending you, they decide to leave you entirely alone. The Oh. leprechauns, sensing the power of your four-leaf clover, begin Відчуваєш to силу. vanish. Ось щит, правильно? Бач, одна невеличка підказка, і я пройшов. Ось і щит. This luxurious carpet is the product of the leprechaun's magical weaving talents. The shield is made of titanium and is rimmed with jewels. You take the magic shield. Congratulations! Все, у мене 3 цих. 1, 2, 3. З невеличкими підказками я. Буквально невеличка підказка. Ну, гра настільки коротка, що тут підказки краще дуже рідко робити. Дуже так. Ой, та блін. Граю в вікні, тому інколи місклікаю. Інколи місклікаю. You don't have time to sit on the throne, Sir Graham. There's
This is a small cave with a path on one side and a very small hole on the other Так, side. так, дракона я просто вбив, рогачку... Рогачку я побачив би, якби... Я ж збирався пройти по всіх локаціях, проклікати все, я побачив би, напевно. Ну як? Ну, рогачку, все-таки з рогачкою треба було. Відьму, бачиш, як я говорив, можна було не бувати. Тобто вона могла зараз там жити і нічого страшного не The сталося. small hole leads to the outside world. І що я туди You are пролізу? much too big. О, бач, There's not much to... я не можу вилізти. А назад я не повернуся, тому що я впав. Це означає, що мені треба щось з'їсти? Чи що? Як мені повернутися? А, грибочка з'їсти. Точно. You eat the mushroom. Ну, щоб було очевидно, якби. Congratulations! You now have all three of Вітаю вас, тепер Daventry's всі lost три treasures. забутих Now don't waste any скарбів. time. Тепер не Bring the витрачай treasures час. straight back to Біжи King Edward назад до before короля. it's too late. Поки ще не пізно. Музика переможна. А може не така і переможна. Що можна щось зі змією? Тут дуже багато що робити. Я 126, 158, доволі високо. Насправді, якби я дракона вбив, то там було б не 126, а було б набагато... Ну, не набагато, ну... Може 120, 115, якби я дракона вбив. А, я ще відьму вбив, а я її не мав вбивати. Ну, я не збирався її вбивати. Тобто, якби без цих підказочок, то я б набрав би, напевно, десь... Там, де ці не можна пройти. Напевно, 100 набрав би. І це все одно ще не... Не повне, тому що... Що це таке за підказку, куди Nothing дівати, не знаю. Ліцер, що з ним робити, перстень. Морку я використав. Скрипку не використав, кинджал, очевидно, знаю куди. Мігнемо вбивство велета та квест дісрубом. Угу. Квест дісрубом, здається, я без підказок вийшов. Та, блін. О, там можна пройти ніби. А, сюди можна було потрапити? А, я тут був. Я був в цій локації. Чому вона могла бути всю гру? Ця музика, тільки зараз. Відчиняй. That's odd. Why aren't the guards at their posts? Це дивно. Де охоронці? More curious still, the courtyard is deserted. This Пусто. area is usually filled with the ladies Зазвичай and леді lords of the й лорди. castle. This is highly unusual. Дуже You незвично. begin to feel deeply disturbed, Я дуже as if схвильований. all is not right within the castle. Щось не так з You замком. can faintly hear a commotion in the king's chamber to the west. There is nothing to be done. Не можу нічого зробити. Our king's melancholy is too much for his heart to bear. If only Sir Graham had returned with the 3 lost treasures of Daventry. Він дуже глибоко в хворобі. Я маленьке допомогу. It's Sir Graham. He's returned. Did he find the treasures? Shh. Listen. Your Highness, I am at your service. Did you succeed in your quest? I did, Your Majesty. Here, as you commanded, the magic mirror, the magic shield,
magic chest. I'm afraid it is a little too late for me. But Боюсь, це дуже you пізно have для done мене вже, superbly, але my knight. As I зробив promised, the crown все is правильно. Як і yours. обіцяв, I твоя know корона you will тепер. serve this kingdom well. Знаю, ти добре послужиш цьому The королівству. king is dead. Long live the king. Long live the king! Насправді, я думаю, я буду довше блукати по всяких And цих thus ended квестах і Sir всьому Graham's такому. quest for the lost treasures of Daventry. Despite the loss of their beloved King Edward, the people of Daventry І grew розгадувати happy and загадки виявляється, prosperous що for вони такі. years to come. And whenever King Graham looked into his magic mirror, he saw visions of adventures yet to come for him, for his children, and for Daventry, the land he loved so much. Я думав, що я буду довше шукати, клікати і це саме. І помилятися. Супер. До речі, всі квести, я не знаю, правда, чи точно всі, але 6 перших йдуть однією історією. Тобто я другу частину починаю як той же самий сер Грехам, тільки вже як король Грехам. І щось там буду робити. Не знаю, побачимо. Побачимо завтра, напевно, бо я зараз, думаю, не буду починати сьогодні. Вже другу частину зараз. Тобто є часу. Ось трохи в інших зграю. А завтра розпочну другу. Розроблена тією ж студією, ну, ремастер тієї ж самої студії, ну, як і третя. Це вже повтор. Дійсно вийшло швидше, ніж я очікував. Тут, в принципі, загадок як таких і немає, таких, щоб складних. Я там гіршу графіку, ніж ці ремейки. Ну є ж є ремейк 12 року, здається. Ну не то що ремейк, рестарт, перезапуск. Другу частину буде фінал порогу. Ну так, але там квести, здається, в третій складніші. В другій ні. В третій, здається, найскладніші. Запутаніші. Буде видно. Ну і так, ну і вже зовсім інший квест. Я бачу. Ну і то вже щось сучасне, не таке. Там типу король розповідає історію. Є якісь речі, король сидить, інші зломом б'є. Сучасно. Угу. І тут написано на однієї людини написано. Всі, здається, чи то 4, чи що? Перші.
Так. Як я говорив, не буду сьогодні починати другу, щоб якось так. Я так зазвичай не роблю. Завтра почну другу ввечері, а сьогодні ще трішки. Зараз я зроблю перерву хвилин 5. І, напевно, ще побігаю. Може, побігаю. Буду далі допроходити ще годинки півтори. Медаль за відвагу. Ні, сьогодні ні. Ще півтори годинки приблизно можу. О, вона таки завершується? Нічого собі. Я чув, що музика ніби не повторюється, але я не думав, що вона завершиться. Так, ви набрали 129 з 158 очок. Все. Ми, каже, наставляємо вас на ще один спробу, щоб зібрати топ очок. Так, в пам'ять двох людей, тільки не знаю. Хто вони такі? Ось такий був перший квест.